слюсар механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник, слюсар-інструментальник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Спеціальності, які включені до реєстру професій загальнодержавного значення. І аби кременчуцька молодь мала необхідну освіту, цього року в професійно-технічному училищі номер 26 відкрили навчально-практичний центр сучасних слюсарних технологій. Здобувши вміння, навички роботи на цьому обладнанні, він просто вийшов по випуску і зайшов і вже вміє користуватися цим обладнанням, яке давним-давно вже є у роботодавця. Ось воно, пожалуйста. Це повна адаптація, відбуватиметься вона прямо тут. Ну і плюс, відповідно до положення про центр, ми, як навчальний заклад, тепер можемо стажувати, перенавчати незайняте населення і таке інше, і безумовно навчати інших молодих людей, які приходять зі школи. Нова сучасна техніка вже готова до експлуатації та сприятиме формуванню навичок, необхідних для майбутньої роботи за спеціальністю. Це новітнє електрообладнання, воно дозволить нам підготовлювати наших студентів більш конкурентоспроможними на ринку праці. Тому що сучасні підприємства, там сучасне обладнання. Наші учні повинні вже вміти користуватись сучасним обладнанням. Нова техніка настільки проста у використанні, що з цими професіями впорається будь-хто. Задум відкрити такий навчально-практичний центр у Кременчуцькому училищі з'явився ще рік тому. І тепер у здобувачів освіти є можливість навчатися на сучасних приладах. Для мене відкрили великі можливості, тому що після навчання в цьому ПТУ я можу далі піти працювати в більш кваліфікованих місцях, тому що дуже гарне обладнання. І таке обладнання, дуже мало такого обладнання в нашому місті. Новий навчально-практичний центр розвиватиме здібності учнів професійного училища. А місто та область матимуть кваліфікованих фахівців, конкурентних на ринку праці України. Адже робочі місця учнів максимально наближені до виробничих. Це вже 11-й навчально-практичний центр у Полтавській області. Із них 3 створено за кошти ініціативи соціальних партнерів, це будівельні. А 8 з них – це за кошти субвенції від Міністерства освіти і науки. Наші майбутні кваліфіковані робітники, вже навчаючись у закладі, мають змогу адаптуватися до професійної атмосфери, до професійних вимог. Привітав учнів та викладачів з відкриттям сучасного центру випускник професійно-технічного училища, який після закінчення отримав бажану роботу. По-перше, хочу привітати своє найрідніше училище номер 26 з відкриттям даного центру та придбанням даного обладнання. Успіхів, розвитку та підготовки кадрів в нашому рідному училищі. Навчально-практичний центр із підготовки професій слюсарного напрямку надасть можливість майбутнім спеціалістам здобути якісні знання та практичні навички у роботі із сучасними високоякісними інструментами та відповідати вимогам сучасності. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.